Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Сімон». Це програма «Інформаційний вечір». Мене звати Ксенія Ярікова. І сьогодні говоритимемо про обласний бюджет. На минулому тижні, наприкінці тижня, відбулася друга сесія Харківської обласної ради новообраної, під час якої прийняли низку важливих рішень, в тому числі затвердили обласний бюджет Харківщини на 2021 рік. Що це за документ? Які у нього показники? І як це взагалі вплине на подальше життя регіону? Про все це говоритимемо сьогодні. Отже, я з радістю вітаю наших гостей студії. Це заступник голови Харківської обласної ради Андрій Малиш. Доброго вечора. Добрий вечір. Та депутат Харківської обласної ради, який є представником постійної комісії з бюджету, Роман Семенуха. Вітаю вас. Доброго дня. І пропоную розпочати з таких теоретичних речей, так, з розмови про для людей, які не дуже розуміються на фінансах, на бюджетуванні, на все такому іншому. Давайте просто пояснимо, що таке обласний бюджет, хто формує цей документ, як його затверджують. Я розраховую на вас, пане Романе, в першу чергу, оскільки ви в профільній комісії. Розкажіть, будь ласка, хто формує обласний бюджет? Як він надходить до обласної ради і як з ним працюють депутати? Тобто всю цю кухню до сесії, як це все відбувається? Дякую вам. Ну тоді давайте пояснимо глядачам, що насправді, ну на моє глибоке переконання, перше завдання депутатів будь-якого рівня – це туди їх обирають люди, платники податків насамперед. І далі от ключове завдання депутатів будь-якого рівня, і ми сьогодні говоримо про обласний бюджет, це фактично делегування права розподілу, ну, затвердження бюджету. Це фактично, повторюся, люди обирають депутатів, депутати потім приймають рішення, як в той чи інший спосіб розподіляти кошти платників податків. Як це відбувається з обласним бюджетом? Суб'єкт подання, тобто, простими словами, та установа, яка формує проєкт бюджету, це, власне кажучи, обласна державна адміністрація, яка формує із запитів там відповідних профільних департаментів, яка робить такий зведений документ. І цей документ, проєкт, вірніше, проєкту бюджету, надходить з обласної державної адміністрації, надходить до обласної ради. Перед розглядом в сесійній залі, те, що ми голосували з колегою Андрієм, бюджет розглядається на профільній комісії, тобто на бюджетній комісії, і також всіма іншими постійними комісіями Харківської обласної ради, які дають там свої висновки, задають питання керівникам профільних департаментів Харківської обласної державної адміністрації. Цей бюджет є трошечки особливим, 2021 рік. Чому? Тому що, по-перше, ми маємо нового очільника, очільницю Харківської обласної державної адміністрації, яка, очевидно, мала непрості умови для формування. Але мені дуже приємно, що це було зроблено вчасно. По-друге, найвеличезна така особливість, що насправді спланувати бюджет по дохідній частині, враховуючи ковід і як наслідки пандемії, економічний спад, який, давайте будемо говорити відверто, ми маємо, не тільки Україна ж має, та, ну, всі країни, без виключення зіткнулися з цим. Тому насправді спрогнозувати з високою точністю повністю дохідну частину бюджету є вкрай складно. Тому є і певні нюанси, і зміни, якщо порівнювати це з 2020 роком. І останнє, що хочеться сказати, що в цілому депутати проголосували насамперед захищені статті, тобто зарплати, доплати, оплата комунальних послуг. І, скажімо так, програми розвитку, за які проголосовані, це скоріше, знаєте, поки що наміри. Наміри, які визначити там пріоритети обласної ради, там соціальні, медичні, там дорожні, там в цифровій галузях. А деталізація вже всіх цих утрачей буде відбуватися на першій найближчій сесії, яка відбудеться, якщо можна. Керівник розкаже, які плани. Що мені не зраджує пам'ять, це наприкінці лютого місяця. Ну, тобто десь через 2 місяці. Тобто прийняли головне захищене, бо ви знаєте, є захищення статті видатків і незахищення. От прийняли те, що держава і обласна рада, ну, в даному випадку, як інституція, якщо не втручається. Можна, я то знаю, але для глядачів захищені видатки – це що? Заробітні плати, плата державою комунальних носіїв. І там ще якісь обласні програми, там якісь невеличкі частини на різні обласні програми, щоб вони просто тривали. Щоб їх подовжили дію тих програм, які терміном було передбачено, термін спливав в 2020 році, щоб їх там подовжити принаймні
вони існували на початку 2021 року, поки обласна рада своїм колегіальним рішенням ухвалить фінальне рішення на наступній сесії наприкінці лютого. Пане Андрію, ну, пан Роман сказав, що цього року було незвичне таке формування бюджету, нова очільниця ОДА, новий склад обласної ради. У мене в зв'язку з цим питання, коли депутати обласної ради і ви, як представник керівництва обласної ради, взагалі побачили обласний бюджет? Скільки було часу, щоб його вивчити? Це моя перша каденція, тому для мене все це незвично, навіть перебування тут. Але ж хочу сказати, що отримали бюджет ми десь дні за 3-4 до голосування. І, звичайно, це був не дуже невеликий час для вивчання. Але ж, як зазначив колега, основними були захищені статті бюджету. Тобто заробітна платня, що зрозуміло для кожного депутата, заробітна платня в сфері освіти та здравоохранення, охорони здоров'я. Тому це зрозуміло для кожного депутата, і енергоносії, комунальні послуги також. Тобто це не було дуже складно для прийняття. Тобто, але ж... Бо бюджет було прийнято на позачерговій сесії, і якась інтенсивна робота велась як депутатами, так і держадміністрації. Добре, зрозуміло. А чи були зауваження якісь у бюджетної комісії? Чи прийняли, як подали, так і затвердили на сесію бюджет? Ну, були зауваження. Трохи незрозуміла була ситуація з програмою «Електронна Харківщина». Ви знаєте, що насправді в області, там це не тільки Харківщина, загалом от область, я не про великі міста, агломерації, у нас трошки кульгає покриття інтернету. Ми сьогодні говоримо про багато там проєктів, які пов'язані з без наявності якісного інтернету, це неможливо. Це і телемедицина, це і там різні електронні послуги, які впроваджує там профільне міністерство цифровізації. Наразі без доступу якісного інтернету цього немає. Тому були дискусії по цій програмі. Я вважаю, що правильно і мудро, що депутати все-таки включили цю програму. Були зауваження у нас до представника департаменту капітального будівництва по певним проєктам ЖКХ по області. Але я думаю, що все це вирівняється під час, повторюся. Таке будівництво – це ж вже на наступний рік, так? Так, да, але були питання, скажімо, коли там нам обіцяли, що деякі об'єкти будуть добудовані за 3 дні до кінця поточного року, що викликало запитання. Я знаю, що навіть декілька колег виїжджали на такі об'єктів, новообраних депутатів обласної ради. Тому це викликало запитання. Але загалом, повторюся, я з розумінням ставлюся до роботи обласної адміністрації. Повторюся, це не так просто спрогнозувати дохідну частину на фоні економічної кризи, яка спричинена пандемією. Також давайте не забудемо, я чую в засобах масової інформації, а от цей бюджет значно менше, ніж бюджет поточного року. І тут давайте трошечки теж пояснимо. По-перше, суттєву частину бюджету складали кошти, які минулого року першого кварталу, включно, були спрямовані заробітну плату, маю на увазі, закладам охорони здоров'я. Згідно змін в законодавстві і структурі управління, з другого кварталу поточного року ці кошти йдуть через Національну службу здоров'я України. Відповідно, що це тут не на області, через обласний бюджет, це йде напряму в медичні заклади. Також ми фактично наступний рік, про бюджетний рік, він зовсім інший, тому що в Харкові утворено 56 об'єднаних територіальних громад, і тепер всі відносини, вірніше, частину фінансових відносин ці громади новоутворення або переобрані будуть мати безпосередньо з Києвом, так скажімо. І тому внаслідок цих двох причин бюджет менше. І третє, повторюся, що нам доведеться декілька разів, я думаю, протягом 2021 року повертатися до перегляду бюджету, оскільки ніхто на сьогодні не зможе достеменно спрогнозувати дохідну частину, відповідно, видатково також. Добре, про це ми ще окремо поговоримо по окремих напрямках бюджету. Поки що пропоную нам трошки перепочити, подивитися сюжет, який підготувала медіагрупа «Об'єктив». Новини у день сесії, так вони робили сюжет про головні програми і обласний бюджет, яким він має бути. Прошу продемонструвати на екрані.
Бюджет Харківської області на 2021 рік має скласти 5 мільярдів 800 мільйонів гривень. Це на півмільярда менше, ніж минулоріч. Про це свідчать дані пояснювальної записки до проєкту рішення на сайті облради. Видатки на охорону здоров'я зменшуються на чверть мільярда – до 485 мільйонів гривень. Заступник голови облдержадміністрації Тарас Пастух коментує, цього вистачить на все необхідне для функціонування медицини протягом перших місяців нового року, адже поки невідомо, як буде фінансувати сферу охорони здоров'я держава. Відбувається адміністративно-територіальна реформа, і ніхто ще до кінця не дав чітку відповіді функціонування районних державних адміністрацій, районних рад. Ми зараз передаємо районні лікарні на ОТГ. Ми не знаємо, ще і НСЗУ не довело тих показників, як далі рік буде фінансуватися взагалі і в освіті, і в культурі, і в медицині здоров'я. А вже в лютому, каже чиновник, коли нададуть усі необхідні розрахунки, перейдуть до розподілу вільних грошей. Це стосується не тільки медицини, а й інших сфер. Тобто те, що ви зараз бачите, не сприймайте це як кінцевий бюджет 2021 року. Це фактично бюджет, який гарантує нам перших два місяці всі захищені статті. У бюджеті врахували підвищення мінімальної зарплатні до 6 тисяч гривень з початку року та до 6,5 тисяч із 1 грудня 2021. Відповідно, зростають витрати на утримання бюджетників. Наприклад, освітянам хочуть виділити на 200 мільйонів більше, а от на культуру та мистецтво хочуть надати менше грошей. Також більш ніж на 200 мільйонів гривень хочуть збільшити фінансування окремих обласних програм. Їх наразі більше 40. По програмі це є намір. Ми всі знаємо, що це ще не означає, що така сума грошей, сума коштів буде саме виділена під цю програму. Це є наміри, які ми повинні заявити на сесії, продовжити, а вже в період роботи з 2021 року будемо наповнювати їх смислом і фінансами в тому числі. Серед таких програм – протидія терористичній діяльності та забезпечення публічної безпеки. На це хочуть виділити понад 65 мільйонів. Для придбання спеціального обладнання, яке дозволить найбільш швидко і найбільш оперативно реагувати на скоєні злочини. Це протидія сучасним злочинам у кіберсфері, надсучасне електронне обладнання, програмні засоби для нього. Так, ну і ми вже розпочали обговорювати так бюджетну децентралізацію. Давайте, якщо знов до теорії повертатися, трошки пояснимо, чим взагалі наповнюється обласний бюджет, які податки надходять до області, і що, окрім власних доходів, також там є ж міжбюджетні трансферти, так? Знову до вас, мабуть, ну, будемо потім пана Андрія допитувати окремо. Головні, їх багато, але головні бюджетоутворюючі надходження від податку на доходи фізичних осіб, тому він складає близько, що мені зраджує пам'ять, 70-80% від загальних надходів. Біля 80%, да. Це при чому, що таке податок на доходи фізичних осіб. 40% розщеплюється, частина цього податку йде, спрямовується до національного бюджету, 60% залишається в місцевому бюджеті. Також є податок на прибуток від юридичних осіб. І, в принципі, такі відчутні надходження за рентні платежі, ну, за користування там надрами. Там їх трошечки потім більше, але це, ну, якщо правилом Парето, це те, що я назвав, більше 80%. Чому, коментуючи з вашого дозволу сюжет в області... Ми ж до того його показали, що ви прокоментували. Об'єктив, так. Да. Чому бюджет формально менше? Перше, от простими словами, бюджет на медицину не менший, а більший. Чому? Тому що хоча б того, що зростає мінімальна заробітна плата, вона тепер складає 6 тисяч гривень, з 1 грудня наступного року мінімальна заробітна плата вже ухвалена законом про державний бюджет України Верховною Радою, тепер вона буде складати 6500 гривень. Але раніше ці кошти справді на заробітні плати медикам, працівникам медичної сфери, правильно так, мабуть, казати, спрямовувалося через обласну раду, і обласна рада, як соціально захищені видатки, їх формувала і ухвалювала в вигляді бюджету. Тепер через новоутворену Національну службу здоров'я України. З 1 квітня цього року, і відповідно весь наступний бюджетний рік, ці кошти вже напряму, тобто не через обласну раду, а напряму спрямовуються в заклади охорони здоров'я. Другий момент – це безумовно, що всі громади, повторюся, 56, вийшли на прямі взаємовідносини
з Держказначейства, тобто з центральної влади. І третє, що каже Тарас Пастух у вашому коментарі, що фактично у нас же ще продовжується децентралізація, ще один момент. У нас в Харкові наразі існує 27 районних державних адміністрацій. Верховна Рада своїм рішенням укрупнила райони. Ви знаєте, тепер в Харківській області замість 27 районів стало 7 районів. І з 1 квітня мають запрацювати такі от об'єднані, так само 7 районних державних адміністрацій. Але там ще не врегульоване законодавство. Ми сподіваємося, що Верховна Рада ухвалить такий закон в період до 1 квітня, для того, щоб були зрозуміли остаточно повноваження цих от нових укрупнених, ну, в випадку Харківської області, цих 7 укрупнених районних державних адміністрацій. Там вже, власне, весь механізм, мабуть, має бути прописаний. Це ж людей треба або переводити з тих РДА до нових. Безумовно. Там є технічні, але дуже важливий момент. І, повторюся, ми сподіваємося, що Верховна Рада і харківські депутати, зокрема, зроблять вчасно свою роботу, і ми не будемо там мати якихось таких катаклізмів. Ну, якщо ми вже дійшли до цього питання про нові райони, можна, пане Андрію, трошки в сторону відійдемо від основної теми. Нові районні ради, вони також вже обрані. Чи обласна рада з ними спілкується? Що там відбувається зараз на місцях, в укрупнених районах, як працюють нові ради? Безумовно, співпраця є на рівні, мабуть, політичних партій, бо спілкування йде як між Верховною Радою та обласними центрами, так між обласними та районними. Вони сформовані, повсюду обрані голови та секретарі, і, мабуть, вони готові працювати, але немає правил гри на сьогодні для продовження їх існування, як то було до того. Бо 7 районних рад, які повинні бути сформовані, вони формуються, але нема чіткого уявлення, чим це формування повинно завершитись. Бо не прописано фінансування цих рад, не до кінця прописані їх функції. Але ж ми маємо 56 ОТГ, як колега сказав. І ОТГ буде тим самим мотором, який буде двигати нашу область, як це, мабуть, було задумано при написанні закону про децентралізацію. А районні бюджети, вони ж також формуються зараз? Що з цим відбувається? Бюджети районних рад? Ну так, у нас же є там обласні бюджети, є районні бюджети. Етапність. Якщо я не помиляюсь, бюджети району формуються після бюджету обласного та формуються на базі обласних видатків та доходів. Так, вони формуються, але сама рада несе, на жаль, не дуже зрозуміло позиції їх, як їх функціональні позиції. Тобто вони там ще не розібралися, і законодавча база їм не дозволяє розібратися до кінця. Колега абсолютно правий, є невизначеність, є перетин повноважень, є питання з фінансуванням. Ми дуже сподіваємося, це дуже важливо для того, щоб не відбувся колапс, бо перший квартал, що якось, ну, він є. Що буде відбуватися з 1 квітня, ми дуже чекаємо, що народні депутати виконають свою роботу. Ну, тобто початок нового року у нас буде такий трохи дивний у районах, так? Вони у підвищеному стані перебувають. Я сподіваюся, впевнений, на житті звичайних харків'ян, мешканців нашої Слобожанщини це ніяк не відіб'ється. Є певний такий, знаєте, стан стресу, безумовно, у людей, які працюють в районних державних адміністраціях, в районних радах. Це правда. Ну, але я переконаний, що на житті Харківщини це не відіб'ється. Ну, це дуже добре, будемо сподіватися, якщо повертатися знов до. Ні, давайте от простими словами, що те, що наголосували депутати обласної ради, означає просто, що всі будуть в теплі, заклади охорони здоров'я, заклади освіти, всі забезпечені заробітні плати, і тут жодних ризиків по соціально захищеним видаткам, ну, як по лінії обласного бюджету, так і по лінії національного бюджету, ну, немає, переконую, що держава повністю виконує всі свої зобов'язання.
поточні зобов'язання. Ну, ви акцентували на питанні медицини, так, на медичній субвенції, НСЗУ і інших змінах, що вплинуло на зменшення у обласному бюджеті видатків на медицину. Але, ну, ми коли порівнювали, подивилися, що скоротилися не тільки там видатки, скоротилися на культуру та мистецтво, ну, так суттєво, звісно, як на медицину, але там є скорочення. Є скорочення на фізкультуру і спорт. Що там відбувається? Це ж, ну, захищені видатки, це ж зарплати. Когось скорочують, чи чому так? Ну, по-перше, дивіться, ми також своїм рішенням минулого четверга ж, да? Так. Ми компенсували, по-моєму, на близько 4,5 мільйонів гривень компенсували заробітну плату закладам культури, ті, які, де є власником і засновником Харківська обласна рада. Тобто там більшу частину потреб закрито. Чи є зменшення? Так, це правда. Але я переконаний, що тут так само, ну, не буде відчутних змін, і що ми, ну, є там, скажімо, підстави передбачати, що дохідна частина підсумкова 2021 року, вона зросте. І коли обласна рада буде повертатися до розгляду тих чи інших питань в бюджеті, ми так само будемо це збільшувати, і я там особливих ризиків не бачу. Так, це є сьогодні проблема. Оскільки заклади культури через певні там карантинні обмеження, ну, ви знаєте, там напівпрацюють, так, або працюють в специфічному режимі. Ну, є така ситуація. Але переконаний, що ця цифра по фінансуванню закладів культури не є остаточною і буде переглядатися в сторону збільшення протягом року. Тобто це не пов'язано з тим, що якісь заклади культури будуть закриватися. Там на минулому тижні, здається, була історія в Куп'янську, бібліотекарі якісь. Невідомо. Невідомо. Ні, таких планів немає. Ну, просто була історія, але, мабуть, не пов'язана з цим. Там в Куп'янську бібліотекарі казали, що закривають бібліотеку через децентралізацію. Саме там громада це не інше. Хотіла їх приймати. О, це інший аспект. Це інший аспект. Коли громада має знаходити баланс у власних коштах. Давайте так само чесно скажемо. Я от навів статистику, але я переконаний, по-моєму, не менше 30-40% нових мерів, оцих от з 56 ОТГ, це люди, які ніколи не були міськими, ну, або селищними головами. І так само будемо прямо казати, бо це про якось так от сором'язливо всі мовчать, ну, цьому також треба навчитися. Керувати містом, керувати селищем, об'єднаною територіальною громадою. І от коли кажуть, там от, ну, часто протягом від 15-го року ми чуємо, що, ну, це часто говорив і Яценюк, потім Гройсман, і зараз, ну, це вже за каденції Зеленського, що бюджети місцеві зростають. Але насамперед це в тому числі відбувається через те, що молоді мери, молоді не за віком, а, ну, в плані за досвідом керування, вони вчаться збирати податки. Вони вчаться працювати з бізнесом, вони десь беруть участь в якихось створенні або в сприянні створення, ну, нових робочих місць, щоб наповнювати ці бюджети. Це теж є проблема. От на сесії обласної ради доповідала наша колега з паном Андрієм, голова профільної постійної бюджетної комісії Немікіна Людмила Петрівна. І, наприклад, от, знаєте, показник, а як вміють працювати голови ОТГ, наприклад, з грантовими грошима. Є чимало національних проєктів через фонд розвитку ДФРР, Державний фонд регіонального розвитку. Є інші бюджетні програми, коли ти виставляєш проєкт, береш участь в тих чи інших конкурсах, ну, і отримуєш на це кошти. І, на жаль, не всі громади, я так коректно скажу, навчилися ефективно залучати ці кошти. Це об'єктивно не лише, ну, на Слобожанщині у нас. Це, ну, там уже, да, є фора, тобто, у тих громад, час, які давно створені. Прямо, сьогодні немає жодної державної установи. От скажіть мені, яка сьогодні державна установа вчить в Україні бути депутатом обласної ради, депутатом об'єднаної територіальної громади, бути мером? Ну, при всій повазі до там фонду, як там академії держуправління, ну, не готує сьогодні жодна державна установа. І має відбутися якийсь час, поки, ну, люди, керівний склад, в тому числі на Харківщині, люди навчаться ефективно разом з депутатами, ну, формувати бюджети, наповнювати їх, ефективно їм розпоряджатися. І тому виникає така ситуація, про яку ви говорите, і з бібліотеки в Куп'янську, і це точно не найбідніша громада, я вас запевняю. От точно не найбідніша ця громада. Громади, на жаль, дуже різні.
Є, ну, скажу, мегабагаті громади. Наприклад, Наталинська громада, от як по Краснограду виїжджаєш в сторону Дніпра. Чому? Тому що, ну, надра, рента і все таке. Дуже неоднозначні по доходу на душу населення у нас з точки зору бюджетного наповнення громади. І тут, була клія, мабуть, так? І тут, звичайно, що, як на нашу думку, от ми це з депутатами на бюджетній комісії обговорювали, що очевидно, що область має більше допомагати тим громадам, які цього більш потребують. А ті, які спроможні в фінансовому плані, ну, все-таки мають на себе більш активніше брати. Там, фінансування шкіл, фінансування тих чи інших програм там, ну, в галузі культури – це нормально. До речі, коли приймали обласний бюджет, може ви, пане Андрію, долучитесь, говорив профільний заступник Тарас Пастух, якого ми тільки що бачили, про те, що закладається певна подушка фінансова от на медицину в тому числі, тому що є певні вагання щодо буття районних лікарень, чи взагалі спроможні громади будуть їх утримувати. Ось трошки про це, чи ви знаєте, що там за гроші і кому допомагатимуть, чи може ви знаєте? На минулій сесії була прийнята програма «Здоров'я слабожанщини», яка сама по собі включає дуже багато різних моментів, що пов'язані з охороною здоров'я. Той момент, який пан Пастух, про який пан Пастух розповідав, звісно, це один з тих моментів, про який каже колега, про децентралізацію і нерозуміння зараз громади, як потрібно, в якому напрямку потрібно двигатись, наприклад, з лікарнями. Тобто, наприклад, ми маємо ОТГ, два ОТГ та одну лікарню на двох. Хто повинен надати фінансування? Як потрібно їм це фінансування розподілити? Хто має право лікуватися в цій лікарні? Тому обласна рада і облдержадміністрація повинна, передбачаючи подібні ситуації, мати якісь важелі і мати якісь фінанси для того, щоб вирішувати ці питання. Це про те, що казав пан Пастух. Якщо вже говорити про здоров'я слабожанщини, важлива програма цього року, протягом року працювала, це доплати медикам, які перехворіли на COVID-19, чи вони передбачені на наступний рік? Так, ми передбачали і в цьому році ще доплати медикам, та, звісно, ми маємо малий тяжкий рік і маємо плани на те, що наступного року ситуація буде поліпшуватись, але ж потрібно розуміти, що нікому це невідомо. Звісно, є доплати медикам, вони передбачені, і сподіваюся, що якщо це буде потрібно, ми зможемо ще якось трансфер зробити коштів для підтримання охорони здоров'я. І взагалі коронавірусні кошти, чи їх багато в бюджеті, чи їх закладатимуть, коли вноситимуть вже правки? Вони є, їх закладатимуть, але все це буде залежати від розповсюдження хвороби, по-перше. Поки що у нас такий прогноз не дуже радісний з цього приводу. Але ми плануємо локдаун, який, ну, держава планує локдаун, який, мабуть, додасть якісь позитивних кроків, негативних для коронавірусу, а позитивних для громади. І ще, щоб закрити медичну тематику, на цій сесії також вносили зміни до бюджету 2020 року. І були прийняті, зокрема, була прийнята велика державна субвенція, 100 мільйонів гривень, які всі очікували на будівництво обласного онкоцентру. Мене цікавить думка експертів, взагалі, чи можливо ці кошти за 10 днів використати, чи вони перейдуть на наступний рік? От, вони перейдуть на наступний рік, бо цього року тендер не було проведено, тендер на ці кошти, але кошти залучені і обласна рада прийняла цю субвенцію від держави для онкоцентра, але ж вони прийдуть на наступний рік. Тендер не був проведений, здається ж, там же жилстрой один будує, чи ще? Жилстрой один, але, мабуть, буде ще якийсь претендент на... Простими словами, є височенна ймовірність, що, ну, власне, буде подовжено будівництво онкоцентру, і я думаю, що це буде, ну, дуже такий знаковий в
фактично навіть об'єкт національного значення. От, і це, але ще Харків стане по цій темі, да, ну, центром, ну, лівобережної України, так точно. Якісь сигнали з рівня Києва до нас надходять, нам дадуть ще гроші наступного року на онкоцентр. Там же ж велика сума потрібна. Я думаю, що треба почати, ну, вірніше, подовжити процес, все буде добре. У нас величезне лобі в хорошому сенсі кількості народних депутатів України в урядовій, ой, проурядові, про президентські партії «Слуга народу». Тому я сподіваюся, що, ну, з коштами все буде окей. Депутати теж Верховної Ради, які вперше обрані, набираються досвіду. Теж вчаться, особливо ті ж мажоритарники, працювати з тими чи іншими програмами, які виділяються на соціально-економічний розвиток. Якщо я думаю, що тут ми маємо, ну, всі підстави очікувати, що харківське лобі в прямому хорошому сенсі цього слова буде працювати і якомога більше грошей з різних національних програм буде затягуватися в регіон, які будуть реалізовуватися, і харків'яни будуть це відчувати в тих чи інших покращеннях, в тих чи інших галузях. Ну, зараз я пропоную ще один сюжет подивитися, вже про саму сесію, як приймали бюджет цього року. Будь ласка, покажіть сюжет. За бюджет проголосували 92 депутати. Він складає 5 мільярдів 700 мільйонів гривень. Істотно скоротилися витрати на охорону здоров'я – 485 мільйонів. На поточний рік виділяли 727. Зменшили фінансування через медреформу, розповідають в облдержадміністрації. І всі учреждення охорони здоров'я переходять на фінансування через Національну службу здоров'я. Приходять туди і на цю суму вмішають фінансування по субвенції із державного бюджету. 57 мільйонів передбачили для лікування хворих на діабет, а на запобігання поширенню COVID-19 – 130. Заступник голови ОДА Тарас Пастух також заспокоює. Гроші вистачить на перші місяці нового року. І додає, поки не знають, на яких умовах Нацслужба здоров'я фінансуватиме медицину Харківщини. Як тільки отримають інструкції, переглянуть бюджет в лютому чи березні. В цьому році медицина фінансувалася з кількох джерел. Це медична субвенція, і по ній фінансувалась медицина з 1 січня до 1 квітня. З 1 квітня почала фінансувати НСЗУ. На цей рік субвенція вже з держави не передбачається, тому що НСЗУ буде з 1 січня 2021 року повністю фінансувати. Таким чином, більше як на 500 мільйонів зменшуються ті кошти, які передавалися з державного бюджету обласному бюджету. А на культуру та мистецтво заклали менше грошей, ніж минулоріч – 125 мільйонів. Нікому нічого не скорочували. Дали гроші в цьому бюджеті на захищені статті, для того, щоб почати бюджетний рік по новим мінімальним зарплатам – 6 тисяч і 6,5. Все. Остальные деньги будем на следующей сессии делить. И свободные остатки, и остальное все, что будет. Наступного року в області планують побудувати та реконструювати майже 600 соціальних та інфраструктурних об'єктів. Серед них 89 закладів охорони здоров'я, на які виділили майже 2 мільярди. З них мільярд витратять на будівництво онкоцентру. А однодороги Харківщини за 5 років планують витратити понад 6 мільярдів. А от мешканці Дворічанщини, які у вересні постраждали внаслідок пожежі, мають отримати гроші з обласного бюджету до 31 грудня. 22 особам компенсують від 10 до 200 тисяч гривень, повідомляють у ХОДА. Розмір виплат встановлюватиме місцева комісія. Було обіцяно на уровні центральних органів. Ми просто довели це все зараз з бюджету обласного і підтримка депутата до логічного завершення і виконали всі обов'язки перед підприємцями. На сесії мали затвердити і регламент, проте деякі депутати з ним не погодилися. Мовляв, за цією постановою першому заступнику голови облради надається більше повноважень. Я не думаю, що в тому регламенті були іменно розраховані на те, щоб забрати у мене повноваження, як у голови обласного совету. Ми даний регламент ще раз ізучимо, просмотримо. Такого характеру я не бачив. Регламент депутати не ухвалили, проте затвердили структуру виконкому. Ну і так, по слідах вже цього сюжету. Давайте запитання до вас, пане Андрію. Коли може бути наступна сесія обласної ради і коли вже будемо вносити правки до бюджету і затверджувати вже фінансування на будівництво, на програми розвитку і таке інше? Наступна сесія планується на кінець лютого, начало березня, коли будуть зрозуміли усі результати по 2020 року
бюджет буде зведено, і ми зможемо зрозуміти, як виконання бюджету 2020 року. Та і на наступній сесії буде розподілені кошти на розвиток, кошти розвитку на будівництво, на ремонти, на будівництво доріг та дуже багато іншого. Якщо говорити про розподіл коштів розвитку, наскільки активно депутатський корпус приймає участь у складанні цієї програми, так, це там програма соціально-економічного розвитку Харківської області, вона затверджена, але я так розумію, там також можуть бути змінені. Затверджено було декілька програм, деякі перейшли з минулого року, деякі затверджені нові. І на базі цих програм буде сплановано фінансування об'єктів для наступного року. Депутати, звісно, вони кожен у своїй комісії будуть працювати та висказувати свої думки згідно бюджету розвитку. Але це ще все попереду. Ця робота почнеться у січні 2021 року. Пане Романе, у вас є побажання щодо проєктів розвитку, як у депутата? Може, якісь ви лобіюєте в гарному сенсі цього слова? Мене турбує зменшення фінансування по спорту, крім того, щоб не повторюватись, що ми перед цим говорили. Харківщина представлена багатьма видами спорту на національному і олімпійському. І мене рівень видатків турбує, кажу вам прямо. Наприклад, мій колега по фракції, неодноразовий чемпіон Європи по боксу Сергій Федченко, наводить такі цифри. Наприклад, фінансування обласної федерації в Вінницькій області, яка точно, м'яко кажучи, не багатша за Харківську, 4 мільйони. А Харківщина, яка дає чемпіонів там, Європи, учасників Олімпійських ігор, там, європейських турнірів, регулярно хлопці беруть з нашої області, міста в цьому участь, і фінансування, по-моєму, 400 тисяч. Вінниця 4 мільйони. Харківщина 400 тисяч. Розуча різниця. Да. Незрозуміла низька підтримка там інших видів спорту, зокрема там баскетбол. Я думаю, що там треба розбиратися. Друге, я вважаю, що ми маємо докласти зусилля, щоб люди в області насамперед відчули покращення інтернету. Я знаю, що навіть повторюся з запровадженням тієї самої там телемедицини, окремих електронних послуг. В багатьох віддалених населених пунктах Харківської області є проблема. Просто банально через те, що відсутній якості як мобільний зв'язок, внаслідок і мобільний інтернет, є проблема з її фіксованим зв'язком, тобто провідним інтернетом. Я не буду оригінальним, скажу, що є величезна проблема це з дорогами, попри те, що все-таки як би там можна по-різному оцінюватися, але безпрецедентно вже на фоні там попередніх років в історії України протягом там 4-2 років відбувається реконструкція і будівництво доріг як національного значення, так і ті, що з'єднують там районні центри, міста Харківської області. Але я думаю, що ми настільки, на жаль, провалилися в цьому там перші 25 років незалежності України, що це треба надолужувати. І величезний запит насамперед в галузі ЖКХ, те, що стосується з питною водою, це реконструкція, будівництво, і туди треба інвестувати значні кошти. Сподіваюся на спільну роботу і об'єднаних територіальних громад, і відповідних департаментів обласної державної адміністрації по залученню коштів там грантових грошей, коштів там з різних національних конкурсів, проєктів. Я думаю, що це є пріоритети. Я буду пропонувати депутатам також розглянути, як ми чули коментар профільного керівника по протидії там кіберзлочинності, по збільшенню обороноздатності, але ми нічого не почули на обласній сесії про територіальну оборону. Що є дуже важливо з огляду є ж на територію. Буду вникати, так скажу вам, ретельніше в цю історію. Тому, звичайно, є над чим працювати. Всі депутати розбиті на профільній комісії. Може вибрати кожен собі стільки напрямків, скільки воно заманеться, скільки є часу і натхнення в тому, щоб ми збалансовано вийшли на рішення на ту сесію, про яку колега Андрій говорив.
А якщо говорити про великі будівельні якісь проєкти, окрім онкоцентру, щось у нас планується в області на наступний рік таке, ну, що може бути знаковим? У нас там будувалася школа в Пісачині, кілька років ми про це всі чули. Є об'єкти, які заплановані в межах національної програми, яку курує президент України. Велике будівництво. Да. Я думаю, що тут буде посилюватися. Побачимо, є ідеї по відродженню, поверненню до, пам'ятаєте, програми по Євробаскету, побудування арени під Євробаскет, яка, на жаль, через війну відклалася в 2015 році, те, що хотіли побудувати біля палацу спорту на нових домах. Я нашим харківським сленгом з вашого дозволу скажу. Так, нам, звичайно, Харкову потрібні такі національні проекти. Я сподіваюся на діалог з міською владою Харкова, оскільки, безумовно, харківський бюджет один з найбагатших, ну, на фоні решти, безумовно, це відносно. Набагато багатший за обласний. Ну, щоб теж логічно, оскільки, ну, Харків – це така у нас структура в області. Харків є агломерація, це величезна, величезна агломерація, де фактично 70-80% фінансів зосереджені якраз саме в місті Харків, ну, відповідно, і в дохідній частині. Тому, безумовно, потрібна співпраця. От. Нам треба добудовувати, я не маю, в державі, добудовувати далі харківський метрополітен. Ну, є багато-багато проєктів, великі завдання, які, да, треба втілювати далі. Сподіваємося, що цей локдаун буде останнім, який буде, і після того економіка буде відновлюватися. Я чув інтерв'ю прем'єр-міністра, який очікує там зростання економіки наступного року на 5%. Подивимося. Але дуже хотілося б, щоб держава так само інвестувала і в місто Харків, як на мене, це дуже-дуже важливо. Якщо говорити про дороги, також під час сесії затверджували програму розвитку дорожнього господарства. Чи ви її читали, бачили, що там в ній, може, є про що розповісти? Передбачено, якщо мені не зраджує пам'ять, близько 1,1 мільярда. Угу. Але це ж в програмі «Велике будівництво». Да. Це достатньо відчутна цифра. От, а повторюся, там є можна по-різному, от, по-різному ставитися до там першого року каденції Зеленського, але зверніть увагу, що справді скільки, ну, скільки будується останні там, ну, рік-два в цьому плані, ну, це дуже показово. Ми сподіваємося, що, що ці темпи, ну, будуть навпаки нарощуватися, і в Україні буде, ну, з'являтися все більше нових об'єктів, сучасних, як в заклади, там в системі освіти і в системі охорони здоров'я. Я от пам'ятаю там. Не знаю, цей міст, який в Запоріжжі, ну, всі, хто їздив там машиною, скільки на цьому довгобуд, якому 25-30 років. Да, і перша черга от, по відновленню на минулому тижні вже запущена. Це такі дуже приємні речі, що країна будується, країна зшивається. Сподіваємося, що повноцінно відновить свою роботу Харківський аеропорт. Я маю на увазі по напрямкам, по рейсам після закінчення локдауну, бо, ну, для бізнесу це дуже важливо. Ну, а це залучення інвестицій, це збільшення робочих місць, це податки. Без цього нічого не буде. Пане Андрію, я коли запитала про перелік об'єктів, ви, здається, щось хотіли сказати? А перелік об'єктів буде затверджено якраз на наступній сесії, бо якісь кошти були спрямовані, але це, якщо я не помиляюсь, завдяки колишнім програмам, які програмам по забудові, які ще не завершились. Але основні кошти будуть розподілені на наступній сесії. Угу. І ще до вас, пане Андрію, таке процедурне питання. Ми почули у сюжеті, що були якісь проблеми з регламентом обласної ради, який мали затвердити на цій сесії. Як розумію, за законом його мали затвердити, але двічі депутати за нього не проголосували. Що там з ним не так? Дивлячись на сесію, можу зауважити, що усі питання були прийняті, окрім питання про регламент. Дивлячись на регламент, його було змінено, але ж у деяких депутатів виникли питання до цих змін, і не всі вони були, не всі відповіді були надані розробниками регламенту. І мені це дуже імпонує, що наш депутатський корпус не був байдужий та не проголосував за незрозуміле для деяких питання в регламенті. Так що на наступної сесії буде внесені зміни до існуючого регламенту, регламенту прошлої каденції, і ми зможемо працювати з регламентом, з тим, який він є. А приблизно про які зміни йшлося? Що там намагалися
які намагалися відібрати, що у пана голови обласної ради? Як мені це було зрозуміло, то ніхто не питався відібрати нічого, але деякі статті були приписані таким чином, що це було незрозуміло. Незрозуміло було втручання замів в роботу голови і, мабуть, рішення не голосувати для депутатів було логічним. Якщо це не зрозуміло, то приймати такий регламент було б нерозумно. Тобто наші депутати, наш депутатський корпус, як жива істота, яка щось розуміє і розуміє, воно робить. Якщо не розуміє, не робить. Це дуже гарно і зрозуміло, що немає ніякої, що депутати зосереджені на своїй роботі. Взагалі, ви сказали про заступників, так? Цього року в нас в обласній раді збільшилась кількість заступників у голови, було, здається, 2, так? А стало 4. Чи вам всім вистачає роботи і навіщо так багато? Це рішення голови було прийняти для себе 4 заступники. Це не перша така, не перший досвід такий в Україні, коли заступників не 2, а більше. І деякі голови рад обирають собі заступників не із депутатів, а призначають їх своїм рішенням, своїм розпорядженням. Таке теж існує. Але, чесно кажучи, як на мене, це рішення, яке дозволить голові контролювати роботу ради більш ретельно і контролювати. Зараз ми маємо 56 ОТГ, про які много сказано. Так, робота з ОТГ буде теж дуже важливим кроком в роботі заступників. І розподіл по секторам їх діяльності дасть, як мені, я дуже переконаний, що це дасть більш позитивні результати нашої сумісної роботи. Пане Романе, вам як депутату потрібні 4 заступники голови облради? Допомагають у роботі? Це я не юрист, але читаю документи. 56 стаття закону про місцеве самоврядування говорить, що на пропозицію голови обирається перший заступник, кома, обирається заступник, крапка. Я розумію, два. Я розумію, так, 2. Причому перший і заступник. Я розумію, що на сьогоднішній день це та конфігурація, яка вибудована внаслідок певного консультаційного процесу. Внаслідок консультацій от вирішили ось так зробити. Це правда, що цей досвід і до рішення сесії Харківської обласної ради, і після вже перейняли не одна і не дві обласних ради. Чи правда це чи ні, ну, покаже. Чи це відповідає закону, покаже, як на мене, тільки час. Наскільки я поінформований, Кабмін дасть висловити свою позицію на цю тему, зокрема і профільне міністерство регіонального розвитку. Щодо регламенту, ви чули, що ви уважно дивилися за сесію. Так, справді, декілька колег з різних фракцій, звертаю вашу увагу, з різних. Ну так, там була, фракції, здається, з блоку Світличної, зі «Слуги народу». Так, а судячи з голосування і не тільки, в тому числі і з успішного Харкова, фракції в обласній раді, є побоювання, що в проєкті регламент, який не був проголосований, є таке намагання розмити повноваження голови обласної ради і надати ці повноваження першому заступнику. Чи це юридична така от, знаєте, можливість трактувати це так, чи це інше? Сподіваюся, що депутати знайдуть компроміс і ухвалять на наступній сесії регламент, який буде повністю відповідати духу закону, ну, насамперед. Комфортно мені працювати з 4 чи з головою? Ну, я чесно вам скажу, не можу сказати, бо не маю такого досвіду. Я сподіваюся, що, ну, вірю, і наразі так воно відбувається, що голова обласної ради Артур Томпосян, який обраний, ну, буде доступний абсолютно до всіх депутатів, без винятку. От, більше того, доступний для всіх депутатів різних рівнів від Харківської області, насамперед для мерів, ну, з інших областей. Мені, як на мене, я скажу трошки з управлінського досвіду,
досвіду роботи Верховної Ради, дуже важливо, щоб повноваження між заступниками були розподілені. Ну, от в Верховній Раді, наприклад, я вам скажу, ще з часів Гройсмана, 8-ї каденції, потім Парубія, на превеликий жаль, там два заступника. Теж є перший і, звичайно, наступний. Ці повноваження так і не були розписані. Що звужує можливості як першого заступника, так і заступника. Мені здається, що, просто повторюся, з управлінської точки зору і ефективності роботи обласної ради, однозначно повноваження ці мають розподілені. Можливості тобто, – це відповідальність. Так. Ну, пан Андрій має розуміти свої повноваження, що це не просто це заступник, ну, це якась медаль чи там погони. Що є, я відповідаю за такий об'єм робіт, що я відповідаю, наприклад, за ці території, якщо координувати діяльність, ну, величезна область, да, 3 мільйони Харківська область, це як Литва, ну, умовно, як дві історії. Да, територіально величезна область. От ви правильно говорите, а як комунікація з районними радами, а як з радами об'єднаних територіальних громад. Я знаю, що президія обласної ради, ну, тобто голова, заступники виїжджають на запрошення там, різних установчих, других бюджетних сесій, районних рад, ОТГ. Ну, це дуже важливо розподілити цю роботу. Я сподіваюся, що так і буде зроблено, бо це точно підвищить ефективність роботи заступників. Пане Андрію, на даний момент ще не розподілили чітко обов'язки, хто за що відповідає за це? Ні, ще не було такого розпорядження від голови, але йдуть консультації, як то кажуть наші колеги. Тобто кожен повинен отримати напрямок більш зручний та більш фаховий для заступника. Ну, а території будуть розподілені, як я розумію, теж ну, згідно з розумінням територіальних проблем в нашій області. Ну, зараз ідуть консультації. Ви за який напрямок хочете відповідати? Що ви плануєте собі? Я готовий. Напрямків дуже багато, та я готовий працювати в тому напрямку, який, де зможе бути найбільш корисно. У мене немає таких пріоритетів, які, де я можу сказати, що я готовий працювати там, а не готовий тут. Такого не буде. Для мене з цим новими правилами виборів не дуже зрозуміло, чи депутати обласної ради зараз вони закріплені за районами області. Раніше були закріплені. Ну, по-перше, да, дивіться, по-перше, є депутати, які обрані від округів. От я, наприклад, обраний від Шевченківського району міста Харкова. Є депутати, які не були обрані в округах і є обрані, ну, скажімо, в загальному списку. Але всі депутати будуть закріплені ну, за районами. Так, я з вами згоден, що окремі райони чи там ОТГ отримують там по декілька депутатів. А є ну, інше, це є право, є такий перекос. Я думаю, що якщо ми повертаємося до системи виборів, знаєте, мій найбільший висновок, я вважаю, що система відкритих списків або таких напіввідкритих, якщо будемо говорити відверто, воно спрацювало. От, бо є депутати, які вибрали свою ну, квоту, є депутати чи партії, які не вибрали. От, я дякую за довіру мешканцям Шевченківського району Харкова. Але звертаю вашу увагу, що, от, що мене бентежить, я це вже висловив, обов'язково письмово сформулюю свої пропозиції профільному комітету Верховної Ради, є дуже різні за населенням, за кількістю виборців округи. Ну, наприклад, найменший округ в місті Харкові до обласної ради – це Немишлянський. Це, по-моєму, близько 105-110 тисяч. І тут же поруч Московський район, по-моєму, кількість виборців під 220 тисяч. Ну, це як більше Полтави, більше Кременчука. Ну, так, то, не зрозуміло. Ну, тобто, якась, ну, м'яко кажучи, нерівна ситуація, і люди в відсотках часто набирали кандидат, набирали більше, але не ставали депутатами через те, що сам по собі округ там суттєво менший, ніж, наприклад, Московський, чи в нас був другий за чисельністю. Це я про Харків, якщо всередині Харкова порівнювати, це Слобідський. І ну, от така ситуація. Тому я думаю, що депутати все-таки мають внести зміни для того, щоб врегулювати, і все-таки округи мають бути ну, більш-менш рівними по чисельності виборців, бо це, звичайно, вносить певні такі сумятицю. Угу. Ну, ще в мене єдине запитання по сесії залишилося, мабуть, їх більше, але це таке дискусійне також було на сесії про комісії. І ви, до речі, висловлювалися щодо там мали внести кандидатуру до складу бюджетної комісії на посаду, здається, заступника представника «Слуги народу», але щось пішло не так. В чому там була колізія цієї історії? Справді колегу Гацька,
Анатолія, який є неодноразовим депутатом Харківської обласної ради. І я переконаний, що він би фахово посилив свою присутність в будь-якому статусі, там, рядовим членом чи заступником. Експертність бюджетної комісії підвищила. Мені з незрозумілих причин цього досі не відбулося. Я сподіваюся, що вся президія обласної ради вирішить це питання. Питання не тільки в депутатів Гацького, ми чули там виступи різних депутатів з різних фракцій. Бо закон на сьогоднішній день не може заборонити будь-якому депутату обласної ради, це в Верховній Раді є там обмеження. А на сьогодні чинне законодавство не може обмежити там право того чи іншого депутата стати членом тієї чи іншої комісії. Я розумію логіку керівників фракції, логіку там голови обласної ради, заступників, що більш-менш рівномірно мають бути депутати представлені в усіх комісіях, але тим не менш я дуже сподіваюся, що нас почули під час останньої сесії. І в найближчий час, тобто на найближчій сесії, ці питання будуть врегульовані. Я ж не хочу думати, що хтось перебирає на себе повноваження. Більше того, це якби на мене могло підпадати під перешкоджання депутатській діяльності, про що я продовжую не вірити в це. І сподіваюся на мудрість депутатів, що влади не буває багато. От. І оскільки це є представницький колегіальний орган, людина зобов'язана бути в тій комісії, де вона хоче. Ніхто не може заборонити тому чи іншому депутату, повторюся, бути представленим і працювати в тій чи іншій комісії. Якщо людина є, наприклад, заслуженим лікарем, і він хоче, і має бажання, і має фах, експертність працювати в комісії, пов'язаних з питаннями медицини, мені якось дико, як це досі не сталося. Тому сподіваюся на мудрість усіх депутатів без винятку, і ми це питання врегулюємо на найближчу сесію. Добре, у нас залишилось кілька хвилин, тому хотілося попросити вас просто побажання на наступний рік. У нас завершується рік, так, можна вже не в тематиці бюджету, просто щоб ви бажали Харківщині в наступному році. По черзі, будь ласка, може пан Андрій з вас. Я мав би побажання для нашого міста та для нашої області пережити цю пандемію, яка, на жаль... Це, мабуть, всьому світу можна побажати. Так, звісно, але ж і світу, і пережити ніякий другий штамп, щоб не з'явився, як це зараз розповідають. І побажання пережити не тільки пандемію, а й економічний ефект, які проявилися зараз. І побажати всім мешканцям здоров'я, бо це, мабуть, головне, і цього року це стало зрозуміло ще більше. Дякую, пане Романе. Що б ви побажали Харківщині на 2021? Знаєте, для мене новорічно-різдвяні свята – це така класна можливість, знаєте, побачити друзів, побачити батьків, побути більше з дітьми і приділити їм увагу. Тому я хочу побажати всім миру, здоров'я, безумовно, затишку і добробуту в кожній сім'ї. Я сподіваюся, що ми переживемо цю пандемію, і Україна від того однозначно стане сильнішою. Мені дуже хотілося б, щоб Харківщина, зокрема, зробила висновки з цього. Знаєте, що пандемія – це як такий краш-тест для всієї медичної системи загалом України. Нас в даному випадку цікавить Харківська область. І я хочу, щоб Харківщина більше інвестувала грошей в медицину. І хочу, щоб ми це всі разом зробили, і ми вийшли з цього сильніше. Ну що ж, я щиро сподіваюся, що ваші побажання справдяться. Дякую вам, що ви взяли участь у нашому ефірі. Це був інформаційний вечір. До побачення. Спасибі. Дякую.